Львівський Редбранч зібрав чимало небайдужих. Своє волосся у першу годину акції вже встигли віддати дві дівчини. Чекає на стрижку і 15-річна Вікторія. Я до цього готова. Поговоривши з батьками, які були проти цього, я таке сказала, що я хочу на донорство це здати. Прядка за прядкою перукар зістригає волосся кілька хвилин і у віки вже каре. Все. Як? Легше на голову. Так, я теж так думаю. Набагато мені... Я не знаю, що мені сказати. Я просто щаслива, що його обрізала, для когось обрізала. Принесе комусь користь. Врятує когось і кров Марії. Саме через це не могла залишитися осторонь львівська журналістка. Адже кілька років тому через онкологію втратила свого батька. Я знаю, як це важко, як шукати ресурси. І дуже добре, коли з'являються такі люди, які не питають якихось вигод і допомагають, хто чим може. Кров та волосся в межах Бранчу збирають для онкохворих людей. Щоб не відлякати лікарняними ліжками, акцію розгорнули у львівському готелі. Тут, кажуть, готові це повторити за місяць. Ми розуміємо, що це ефект, який ця подія дає, це в першу чергу навіть не сама кров, а це наслідок, який дає інформаційний привід для людей, для суспільства, наскільки це важливо думати про людей, які є з потребою. Редбранч від проекту «Я, Ніна» у Львові влаштували вперше. Його ідейна натхненниця – київська журналістка та телеведуча Яніна Соколова. Жінка нещодавно поборола рак, а зараз такими акціями хоче популяризувати культуру донорства в Україні. Це місія, яка покликана допомогти онкохворим жити інакше, створити максимум комфортних умов з боку держави і з боку соціуму, для того, щоб онкохворі не почували себе, знаєте, таким бракованим матеріалом. Підтримати львів'ян приїхав і друг Яніни, лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин. Він також грає роль чоловіка тележурналістки у фільмі «Я, Ніна». Кіно розповідає, що рак – не вирок. Абсолютно здорових людей є дуже мало, і ми вдячні тим, хто відчуває це здоров'я, хто має ще шанси здати кров і долучається до цієї важливої справи. За кілька годин Бранчу своєї крові поділились 68 львів'ян. Четверо зробили стрижку для перук, і стільки ж львів'янок принесли на саму акцію своє волосся. Ірина Панчишин, Віталій Дорош, Західнет новини.